Nie, no dobrze, dobrze. No, Andrzej Maria, no zgadza się. No. O, Andrzej. Andrzej i Maria. I tam chodzili rodzice pracować. Robele tam, robele. U Barbuzów? Nie. Nie, u drogów. Kołodziejów. Kołodziejów. Tak. Dziadków. I oni pracowali na tym gospodarstwie, pan tak? Pracowali, pani rodzice. Duże harno platyż, to tu się duże tak tam... To, бо то багато нас то не було, то було тільки 5 чи 6 хатів, то, то люди ходили туди до нього робити, то він дуже сильно був багач. О, а вже як оті, що тут тепер живуть, то їх вже переселили. Вони спіть Сарара Рушко, і там була сильна війна, була. І тих людей вже тут, що вона вже по нас селі, то вже всі є переселенці. То ми тільки тут постійні, ми багато нас нема постійних. Знаєте, що би ми хотіли? Ми би хотіли, знаєте, так би історію тої каплички з самого початку. Це з чого то? Як воно почалося? Ну шкода тільки, що ми зразу не зробили тої фотографії, як вона до того була, знаєте? Що вона тільки сама фігурка. Ми не мали ще ні того цифрового, нічого ми не мали, то ми так не зробили. А ти не маєш старої фотографії? Крися ма сприд 5 лет, ще зані було одновлене. Як ще те дерева стали обок. Вона має то здіньче. Можна на комп'ютері навіть побачити. Воно є, то здіньче. В інтернеті. Казали, що пару літ тому, ну десь може 5 років чи скільки, хтось приїжджав з Польщі і тут фотографував. Може, де часом із ваших тих, хто там. Так, так. То певні такі. То значить, ні, Крися мовила, що... То вони мають ту фотографію. Так, так, мати. Вони знімали і ту хату, то мені потім ті, що там живуть, там, де ми потім фотографували. І вони нам розказували, що були поляки, каже, і вони то все фотографували перед тим. То би добре зробити ту історію і книжечку, хто знаєте, тої каплички. Ну, то би чого було. І таке то. Зробимо ще так. Ой, так, так. О, так, а люди, як я кажу, коли ще жили, але все одно, коли не коли зустрічаються. Коли не коли зустрінеться, прийде час і все це зустріне. Бо ми хотіли через інтернет давати, може хто де чув, може хто бачив, але бачите, так і доля повернула, щоб ви приїхали. І так, що ви теж з тої історії зв'язані, знаєте, так вже більше. Так.